На цій світлині 5-річний Микита Нероденко. У хлопчика з народження двобічна нейросенсорна тугоухість 3-4 ступеню. Для нього це перша фотозйомка, розповідає бабуся Світлана. Виставка чудова, дуже хороша. Цих дітей я бачу щодня, коли приходжу в садок за своїм онуком. Мені на них боляче дивитися, тому що жорстоко і несправедливо обійшлося з ними життя. Але вони всі красиві, обдаровані. Моделями для проєкту «Тихі історії» стали вихованці Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат номер 6. Для них це перша персональна фотовиставка. Це було дуже цікаво. Вони якось розуміли, що вона їх ставила, як вона хоче, і показувала своїми емоціями. Знаєте, дуже наші діти дуже сприймають емоції людські. І недаремно ми їх вчимо зчитувати з обличчя. Ми кажемо, діти, ми артикулюємо наші емоції всі в очах, в жестах, в міміці. І діти все розуміли. Насправді я не очікувала, що буде так класно, чесно. Ну і я бачу дітки, вони зовсім інші. От в житті ми ж їх сприймаємо, щодня бачимо, а тут ну, такі моменти підхопила художник, що дійсно ну, це варто того, щоб така виставка була. Фотографиня Слава Посідай говорить, її герої нічим не відрізняються від звичайних дітей. Чути і говорити про важливе можна і без слів. Це виклик для мене. Це було непросто, але я собою дуже горда, я справилась. У мене в голові був ясний план, як я це бачу. І я просто бачила дитину, і мені здавалося, що ось вона для цього кадра дуже підійде. Це історії про кожного з нас, бо в кожному з нас є дитина, яка жестами, рухами говорить про себе. І головне – бути чуттєвим до кожного, хто поруч з тобою. На виставці представлено 25 світлин. Це п'ята персональна виставка «Слави Посідай». Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.